Треба раніше запустити одну лінію, mm-hmm. правильно? Подивитися, як вона себе буде відчувати на ринку, а тоді можна говорити вже про щось інше. От, так як вся Європа, ну і в частності Україна, от з 2022, по-моєму, року переходить на бумажні пакети, виникло таке рішення зайнятися виготовленням пакетів. Якщо ми дивимося по містах, по селах, от забрудненість, правильно? Дуже велика забрудненість. Для того виникло отак, щоб закупити сучасне обладнання і виготовляти нову продукцію. До 50 чоловік. Так що кожна сучасна лінія, вона не включає велику кількість людей, працівників.